Вітаю вас на каналі Прості уроки з Наталією Бересенко. І сьогодні ми продовжуємо вивчення українських історичних пісень знайомством із двома піснями Зажурилась Україна. і Та ой, як крикнув же козак Сірко. Запишіть тему уроку ПІСНІ про звитяжну боротьбу козаків із турецько-татарськими нападниками. Зажурилась Україна. Та ой, як крикнув же та козак Сірко. Прочитайте виразно вголос ці пісні або прослухайте їх. Прослухати аудіотексти можна за посиланням в описі до цього відео. А ми далі працюватимемо із такою таблицею. Накресліть її, будь ласка. Дещо ви можете записати вже Дещо заповнимо під час уроку, а дещо, можливо, залишиться в якості домашнього завдання. Кейда Федір Федорович, український літературознавець, доктор філологічних наук, писав у своїй історичній довідці Здичавілу і спустошену на Дніпрянщину прозвали Диким Полем. Втікачі на дике поле жорстоко каралися. Було видано поборовий універсал, навіть, який постановив, щоб неосілих свавільних людей простого стану, які порушують мирні угоди, карали смертю. Однак народ продовжував тікати на дике поле, сила козацька зростала. Поміркуйте, доведіть, що зажурилась Україна, і та, ой, як крикнув вже та козак Сірко, історичні пісні. Про які історичні часи розповідається у піснях? Що вам відомо про боротьбу українців з турками і татарами? Як зароджувалося козацтво? Яких страждань зазнавала Україна? В описаний період, Яка картина постає з перших рядків кожної пісні, Яким настроєм наповнені ці пісні і чому? Ким були охоронці рідного краю, що вам про них відомо? З ким порівнюється в одній з пісень Україна. Опишіть, яким ви уявляєте цей образ? Назвіть метафори. Які наявні у творах, та риторичні оклики, якщо вони є в текстах пісень. Знайдіть у тексті і процитуйте рядки, в яких звучить заклик до боротьби з турецько-татарськими завойовниками, до кого звернений цей заклик, про що свідчить вживання у тексті особових займенників Я і Ти, а також звертання. Ви можете прямо зараз поставити відео на паузу і поміркувати над цими запитаннями. Та краще спочатку переглянути урок до кінця, можливо, ви тут знайдете потрібну інформацію, а потім можна буде повернутись до завдання і коротко записати відповіді. До слова, в описі до цього відео ви знайдете посилання на урок українські історичні пісні. там також є потрібні відповіді. А ми продовжуємо аналізувати прочитані пісні. Зажурилась Україна! Це народна пісня. Тож конкретного автора вона немає. Один з перших варіантів цієї пісні опублікував український вчений етнограф Михайло Максимович ще у 1834 році. У збірці українські народні пісні, видані Михайлом Максимовичем, частина 1. Згодом був запис цієї пісні в 60-х роках 19-го століття, в сучасному новомосковському районі Січеславщини, або інакше в Новомосковському повіті Катеринославської губернії. До речі, сьогодні у Верховній Раді знаходиться проєкт перейменування Дніпропетровської області на Січеславську, що зумовлено історією і визнано конституційним. Але спочатку ковід, а потім війна відтермінували остаточне прийняття рішення, та впевнена, що після перемоги це рішення буде позитивним. Пісня збереглася в народній пам'яті аж до кінця ХХ століття. Сучасний запис зроблено 1987 року в селі Мала Токмачка, що на Запоріжжі. Отже, рік написання визначаємо не точно, а зазначаємо у табличці середина ХІХ століття. А от історична пісня та Ой, як крикнув вже та козак Сірко, яка також не має автора і є народною. Відтворює один епізод із життя козацького ватажка? У ній розповідається, як козацьке військо вирушає із Січі кримським шляхом у похід на хана. Та згадайте, під час попереднього уроку ми згадували, що Сірко переміг у 55 чи навіть 65 битвах, а також згадайте роки життя отамана. То коли саме міг бути. Саме той похід, про який співається. Хоч у тексті немає вказівки на конкретну подію, але з історії відомо, що Іван Сірко здійснив кілька успішних походів на Крим. Козацькі загони під його проводом спустошили півострів у 1660 році, а у 1654 і 1655 Роках, козаки завоювали та зруйнували Кримські міста Судак і Кафу. Це місто сьогодні має назву Феодосія. Відомі також його походи 1669 та 1675 року. Тож ми ніяк конкретніше, аніж цими п'ятьма датами чи зазначенням періоду. 1660 1675 роки визначити дату народження пісні не зможемо. У пісні Зажурилась Україна по суті розповідається про історію і причини появи козацтва. Темою ж є показ страждань українського народу від нападів турецько-татарських орд. Основну думку визначаємо так. Лише одностайні дії всього народу можуть врятувати країну від зруйнування. Як актуально звучить ця думка сьогодні, як і ідея, заклик до мирного населення єднатися з козацьким військом для захисту рідних земель? Та ой, як крикнув же, та козак Сірко, і зажурилась Україна обидві за жанром є історичними піснями. І належить до одного літературного роду Ліроепосу. Основна думка пісні та Ой, як крикнув вже та козак Сірко народ завжди складає пісні про тих, хто віддав своє життя заради вільної і щасливої України. І тут тема зображення походу козацького війська під керівництвом сірка до кримського хана. Проте не потрібно вважати Івана Сірка за оскільки українське козацтво не вело загарбницьких воєн. Походи отамана та його війська реакція на жорстокі, спустошливі напади татар на українські землі. Крім того, ще однією важливою метою цих походів було визволення українців з полону. Зрозуміло, що навіть серед переможців під час війни є втрати. І, на жаль, ці втрати життя. Ідея пісні, уславлення мужності українського війська та винахідливості рішучості сірка. Провідний мотив бути гідним захисником рідної країни. Віршовий розмір пісні «Зажурилась Україна, семистопний хорей, римування бачимо паралельне, серед художніх засобів епітети, метафори, персоніфікації. Риторичні оклики та звертання, синекдоха, пестливі слова, рефрен і навіть фразеологізми. Також використано прийом градації, повторення однотипних тропів для посилення чи послаблення враження. У пісні та Ой, як крикнув вже та козак Сірко звертаємо увагу на Скажімо так, мовця та його головне завдання розповідає про подію, ймовірно, один із очевидців чи учасників походу. Але його завдання не просто і не тільки повідомити про історичний факт, а висловити ставлення до захисників батьківщини. Задля посилення образу талановитого полководця використано прийом паралелізму. Сірка порівнюють із сизим орлом і місяцем, а козацьке військо із сонцем. Віршовий розмір анапест. Повторювані синтаксичні конструкції вигуки надають пісні динамічності, створюють ефект наростаючої емоційної напруги. У пісні Та ой, як крикнув, та козак Сірко визначаємо такі художні засоби. Епітети, метафори, персоніфікації, пестливі слова та риторичні оклики. Сподіваюсь, що ми досить детально розглянули історичні пісні як явище, і не менш детально проаналізували дві пісні, які вивчаємо цього року. Щось мені підказує, що і табличку, яку накреслили на початку нашої зустрічі, ви заповнили майже повністю. А про історичні пісні ви можете дізнатись, якщо пропустили перший урок з цієї теми, пройшовши за посиланням в описі до цього відео. Домашнє завдання. Прослухайте аудіотексти пісень. Якщо ви цього ще не зробили, завершіть заповнення таблиці. Складіть, будь ласка, словничок архаїзмів, які зустрічаються в піснях. Зажурилась Україна і та ой, як крикнув вже та козак Сірко. За бажання ви також можете створити ілюстрації до цих творів. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Тут ви знайдете багато корисної інформації. Зокрема, в майбутньому зможете підготуватись до ЗНО. Натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Разом доведемо, що навчання це просто.